мене прапор. Що для мене прапор? Ну, по-перше, це символ. Це знак свій-чужий. Прапор. У нас для українців вже кожен день українського прапору. Кожен день. В різних місцях це різне. В окупованих місцях це символ надії. В звільнених місцях це символ майбутнього. Ну, для кожного прапора, я не знаю, можна накручувати соплі на палець, навалювати пафос, патетику, але ж, ну, без прапора. Прапор – це признак гідності, самоідентичності, хто я є, хто ми є. Ось ми бачимо одну людину з прапором, він свій, він мій, моя людина, я йому довіряю. Що ще можна сказати? 32 метри. 32 роки. 32 роки набуття гідності. Повертання до коріння. Героям слава! Слава ЗСУ! Український прапор – це для нас, перш за все, безкрайнє, синє, вільне небо та родючі поля, наша гарна земля. І, ну, це така вільна, незалежна наша така, я дуже хвилююся, вибачте. Настя, батьківщина. Батьківщина, так. Да. Шматочок нашої батьківщини здесь. Це родючі поля і безкрайнє небо. І воля до життя. Воля до перемоги. Ми тримаємося далі, оскільки нас чекають важкі випробування в наступному. Але сьогодні ми будемо святкувати наш день. Всім дякую, що сьогодні були з нами. Український флаг для мене означає свобода. Для мене це незламність, незламність українського народу. Український прапор для мене – це рідні кольори, з якими я народилася і зростала. Це символ неба, це символ нашого жита, пшениці, поля українського. Це щось дуже символічне та рідне для нас, для кожного українця. Це той символ, який в різні роки допомагав народу України знаходити в собі силу боротися за волю. Це те, що мотивує до боротьби, це те, що мотивує боротися в будь-який час за волю. Საქართველო დროში შემდეგ ჩვენთვის ყველაზე ახლო და ყველაზე მნიშვნელოვანი დროშა არის უკრაინის დროშა. უკრაინას ჩემს მეორე სამშობლოდ ავთვლი და მივიჩნევ. დღეს უკრაინის დროშა არის ბრძოლის და გამარჯვების სიმბოლო. Я думаю, что დღეს украинцы განსაკუთრებით უნდა ამაყობდნენ თავის დროშით, потому что сейчас это არის ткрадობის, სიძლიერის, გამარჯვების სიმბოლო, უკვე ალბათ მთელი მსოფლიოსთვის, იმიტომ რომ დღეს უკრაინა მარტო თავისი თავისუფლებისთვის არის, ის იბრძვის ყველასთვის და ყველას მაგივრად, ვინც რუსეთს მიიჩნევს ბოროტება და ვინც რუსეთს მიიჩნევს ბოროტების სიმბოლო.